Сили розуму і добра заради людства. В Івано-Франківську триває всеукраїнський фестиваль освітніх інновацій. Він об'єднав учнів, студентів та педагогів усіх навчальних закладів громади. Кожен з них продемонстрував свою силу у мистецтві, науці та майстерності у STEM-освіті. Власну розробку на нього продемонстрував 11-річний Віталій Мельничук. Школяр самостійно зібрав електронний замок. Ідею, каже, підглянув в інтернеті. Дещо вдосконалив і вже за 6 днів сконструював пристрій вдома. Це електронний замок. Він зроблений на базі Arduino Nano. В ньому використовується реле і електронний магніт. Також в ньому є матрична клавіатура, через яку можна вводити пароль. Якщо він правильний, то у нас відкриються дверки. Я хочу цю систему перенести на калітку в мій будинок. Там стоїть простий замок, я хочу її перенести на цю калітку. У другий день фестивалю для учасників підготували не менш насичену програму. Для них організували майстер-класи, STEM-заняття та воркшопи. Загалом близько півсотні локацій. Серед них – хімічна лабораторія. Тут школярі вчилися досліджувати якість продуктів. Спостерігати за хімічними реакціями, зізнається школярка Ангеліна, неабияк цікаво та пізнавально. Це був практичний досвід. Ми додавали соду до йогуртів і визначали, де натуральний барвник, а де штучний. І коли ми досліджували сметану, то натуральна сметана домашня, вона відділялася від води, а штучна, то вона якби як пінопласт плаває в воді. Мені був він дуже цікавий. Ми тут була практична робота, мені дуже подобалось тут різні такі досліди робити. Під час фестивалю презентували всі аспекти STEM-освіти – біохімія, біотехнологія, математика, інженерія та мистецтво. Все це, каже директорка Центру освітніх інновацій, дуже важливо розвивати. Адже за молодими та талановитими дітьми – майбутнє України. Така велика місія цього фестивалю – нагадати всьому світу, що мир дуже важливо берегти заради цих дітей, які творять унікальні STEM-проекти, презентації. Цей фестиваль, він завжди надихає всю освітянську спільноту новими інноваціями, новими техніками, новими презентаціями різних платформ, які вже зараз працюють в світі. Загалом до фестивалю приєдналося 11 партнерів з інших країн світу. Кожен з них запропонував для учасників унікальні можливості для навчання. А все задля того, щоб вони отримували нові знання ефективніше та якісніше. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.